ми скоро будемо бачити скрізь початок дивних процесів. Вже торговля Гавахом заборонена, вона вже незаконна. І це вже не шутки, бо наводиться всесвіті лад згідно волі Бога. Більше, чим реально застосування ядерної зброї, більше, чим реально. Насправді це вже небезпечно там купатися. Ви ті бактерії тих страшних хвороб на очі не побачите. За кілька місяців ми можемо бачити значну екологічну катастрофу. Це вже буде епідемія. Тому Російська Федерація з її можливостями застосування ядерної чи любої іншої зброї. Хлопчики, ви загралися в ігрушки, в яких ви не розумієте нічого. Білий пушистий звірьок вже у вас за спиною. І на цій мажорній ноті, Оксаночка, ми починаємо наше сьогоднішнє відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. Вітаю усіх моїх найкращих глядачів. Вітаю сьогодні в ефірі нашого прекрасного майстра Стефана Овена, якого ви з нетерпінням чекали. До речі, питали: ой, давно не було. Де майстер? Чого його нема в ефірі? До речі, є ще в нас канал «Містична історія». От там нещодавно вийшло дуже багато надзвичайно важливих і цікавих випусків. Я вам рекомендую перейти в описі до цього відео, є посилання на канал «Містична історія», на майстра Овена і всі наші інтерв'ю, там є що почерпнути і навіть є як зцілитися. Тому усім привіт і привіт вам, дорогий майстре. Вітаю вас, Оксаночка, завжди радий нашій зустрічі, завжди вашим глядачам, вони теплі, вони розумні, вони неймовірні. Бажаю всім миру через перемогу України, через розвал Російської Федерації. Звісно, що дійсно я певний час був дуже зайнятий певними питаннями. З 12-го десь травня я дуже мало дозволяв собі, ну, я реагував на запити на інтерв'ю, але своїх особистих відео майже не викладав, і на те були причини. Бо наші роботи перше, і вони будуть продовжуватись перше, вийшли на такий рівень певного накалу, і тепер воно більш поглиблена робота, я скажу так, що тепер ми не говоримо про відповідальність кожного на своєму місці, ми тепер вже говоримо про кару. Про кару за що? Не тільки людство, а й багато форм життя, і багато світів відійшли від формату волі Творця. Бо задум був першотворця зовсім інший. Не створювався світ страждань, ненависті, агресії, війни, а створювався світ любові і кохання, радості, багатства і всього іншого. Щастя. І ми, а де ми з вами знаходимось? Ми в стражданнях, у нас вмирають діти, у нас катастрофи і все таке інше. І тому ті, хто несе відповідальність, будуть покарані. Більше того, їм було кілька місяців тому запропоновано пройти каяття прощення, схаменутися і закінчити цю війну, яку ми називаємо війною добра зі злом, вже передумов її продовження не існує. Крім того, що певне хто, я не кажу тепер тільки про людей, хоча і люди. Люди кожен на своєму рівні будуть нести невідповідальність, а каратися. От, і неважливо, на якому рівні воно заробило гроші, чи собі владу, чи якусь мить влади, чи хтось торгував Гавахом на всю галактику і весь Всесвіт з нашої планети. Вже торговля Гавахом заборонена, вона вже незаконна. Звідси полетіло торговців, цілі флотилії, звідси прибрали. Приберуть і наших чинуш різного рангу, і президентів країн поприбираємо, і все інше. От, я маю на увазі, і навіть в лагері наших так званих помічників. Ті, що наче нам допомагають, а спонукають нас сісти за якісь столи перемовин, за якісь вести перемовини з насильниками з Бучі, з тими, хто знищив Маріуполь, з тими, хто знущається з наших військових полонених, з тих, хто продовжує гвалтувати наших чоловіків і жінок, з тих, хто продовжує руйнувати, з тих, хто зруйнував нашу Херсонську ГЕС, з тих, хто погрожує знову ядерною зброєю, зброєю масового враження, розігрує карту Запорізької, з тих, хто розповідає, чому літаки ми отримаємо не сьогодні і не вчора, і чому війська НАТО нам не допомагають боронити
територію НАТО, бо за нашими плечима починається НАТО. Чому? Так от не відповідь він дасть, а кару, в тому числі за кожне своє слово, за кожне своє рішення. І це вже не шутки, бо наводиться всесвіті лад згідно волі Бога. І тому такі у нас новини, і на цій мажорній ноті, Оксаночка, ми починаємо наше сьогоднішнє відео-бесіду. Я хотіла почати її з наслідків підриву ГЕС, адже дуже серйозна тема нас сьогодні чекає в ефірі. Але перед тим, оскільки ви вже згадали про наших партнерів, хто допомагає, я хочу процитувати Байдена, щойно перед інтерв'ю я знову прочитала цитату. Він пише і каже, що загроза використання тактичної ядерної зброї Путіним реальна. Чи відчуваєте ви щось таке в просторі? Чи можливо взагалі такий сценарій? Адже дуже багато і практиків працюють над тим, щоб це відвернути. І весь світ боїться, і нічого нам по суті не дає так сильно, щоб цього не сталося, але все одно воно висить в повітрі і кажуть, що реально. Звісно, що реально. Я весь час війни кажу. І навіть 3 роки тому в одному з інтерв'ю я казав, що це реально більше, ніж реально застосування ядерної зброї, більше, ніж реально. Звісно, що і моя команда працює над тим, щоб це не відбулося. Але, знаєте, з одного боку, багато хто працює над тим, що це не відбулося. А ще багато хто очкує своїм страхом, притягуючи цей сценарій. Я би радив менше очкувати, а взяти і пустити літаки НАТО з тим, щоб заводи, де є паливно-мастильні матеріали і таке інше, про інфраструктуру їх військ, як вони бомбили нашу енергетику. Давайте зруйнуємо їх, 5 хвилин роботи для літаків НАТО, то вибачте, дайте нам чим бити. Не треба було очікувати, коли Херсонська ГЕС була зруйнована. Треба було працювати давно на опередження. А то ми леопарди даємо по одному, по два. А тепер літаки не зрозуміло, коли вони дадуть. Коли останній українець ляже під Бахмутом, вони відповідальність будуть нести, а вони будуть плакати, навіть їх душа буде плакати не кровавими сльозами. Це інші будуть сльози. Буде дуже шкода, але нічого повернути буде неможливо. Тому я звертаюся до них. Я розумію, що вони мене фіг почують, але на тому рівні, що я з ними спілкуюся, чують. Якщо ви будете і далі такі недолугі, то попереджаю не я, а попереджаю через мене. Що відповідальність буде не відповідальність, а кара буде крута. І навіть для наших так званих партнерів, які нас більше тримають за руки, аніж дати зброю вчасно. І я не бачу передумов для того, щоб війська НАТО, щоб хлопчики з Польщі, з Прибалтики, з Європи, да і з Америки вже стали в наш окоп і рубали той і Вагнер, і все інше. Вже пора і флот завести в Чорне море, щоб ви зробили смітник з Чорного моря, смітник, де будуть дохлі корови, люди, вибачте. І де буде Бог зна що. Хлопчики, ви загралися в ігрушки, в яких ви не розумієте нічого. Я не військовий експерт, я експерт в іншому, то я вам докладаю. Білий пушистий звірок вже у вас за спиною. Про наслідки. Наслідки підриву ГЕС. Кажуть спеціалісти, що з'являться джерела інфекції, про які зараз поки що ніхто не говорить. Я процитую одного доктора медичних наук. І зараз ми це обговоримо з вами, що ви бачите і що ви взагалі про це думаєте. Отже, пан Михайло Фаворов каже, епідемічний процес завжди відкладений, він ніколи не відбувається одразу після катастрофи. Усе може проявитися через 3 місяці, півроку чи рік. Ситуація дуже небезпечна. У Європі вже забули про ті страшні хвороби, як холера, тиф та інші, які можуть проявитися. Понеслися фекалії, трупні яди, великий потік води зійде, з'являться маленькі озерця, які будуть нагріватися, і там вже патогени будуть відчувати себе, як у інкубаторі. Тому усе ще попереду з точки зору інфекційних хвороб. Що ви про це думаєте? Я не думаю, я з цим працюю і знаю. Ми намагаємось нейтралізувати наслідки цієї катастрофи. Пробачте мені передній спіч занадто, можливо, емоційним, але тут вже просто має прийти до цього край. От. Так от, знову полетять в мене камні, це точно, бо знову я скажу просту, але страшну річ, що я скажу по-іншому, більш пом'якшено, що цей сценарій міг бути набагато гіршим.
Я скажу так цього разу. Могло буде бути набагато більше жертв. На превелику радість їх набагато менше. Це мене дуже тішить. Хоча, звісно, катастрофа є катастрофа. Катастрофа взагалі наше Дніпро. Якщо взяти Дніпро, ці 7 ГЕС, ну да, вони виконували свою функцію певну багато років. Ще при СРСР ми ріки вспять і все інше, і це ми робили. І ГЕС понабудували, і електроенергію дешеву брали, і орошували поля, і все це було, приносило певну користь. Але і шкода була дуже висока. Затим, при такому кількості ГЕС на одній річці, треба було ще трошки і піклуватися про фарватер Дніпра. Ним ніхто не опікувався ніколи, не при СРСР, не тим більше при українській владі. Наша влада незалежна, ну їй було не до того, ми тирили бюджет. Ми розписували і тирили бюджет. І в бюджеті навіть нікому в голову строчку не довелося прописати про очищення русла Дніпра хоч на якомусь кілометрі. Тому це біда, вона системна. Вона мала десь колись, справа в тому, що це катастрофа не формату України. Це реально планетарна катастрофа. Ми знищили Чорне море. Дійсно, туди підуть трупи, і трупи, ну, і тварин, і людей, і риба, і все це, і фікалії, і море колись самоочиститься. Колись і Дніпро, і все це самоочиститься. Процес зайде. Але за цей час небезпека неймовірна. І, по-моєму, у цих наших сусідів вже ці придурашені понапивалися водички, і вже у них пішла інфекція, вони почали мерти. Але це якраз та кара, про яку я кажу. Це тільки початок. Не буде ні на планеті, ні в світі шпарини, де воно заховається. Десь буде чума, холера. Крим. Це привіт від Російської Федерації тобі. Бо вся ця фігня буде і на твоїх берегах. Я думаю, що вже в Криму на пляжах там починають знаходити цікаві знахідки. Далі буде. Звісно, що простий біологічний процес розкладення трупів і всього іншого, трупних ядів, це не миттєво відбувається. Там є свої терміни, і науковці про це знають. І за кілька місяців ми можемо бачити значну екологічну і дійсно таку епідеміологічну катастрофу. Це просто води, вони співвідносяться, вони мають обіг і підземні води, а все це проникне в підземні води. Тобто це жахіття, яке ми будемо мати аж бігом, і одною молитвою цього не повернути. Але недолугим ООН, цей дідушка з ООН задовбав, він їздить тут цокать язиком, воно в Бучі було. І що, які ти висновки зробив? Що треба подивитись, хто винний в цій трагедії? Да треба рятувати світ від цієї трагедії, а по ходу розбиратися, хто винний. Хоча мені особисто і так зрозуміло, хто. Війну хто починав? Україна? Все, що відбувається під час війни, відповідальність повна Російської Федерації. Колективна відповідальність. І тільки так розглядати треба то все. Тому я думаю, що зрозуміти треба одну просту річ. Вже відповідальність в минулому. Це дуже м'яка річ, відповідальність. Тепер будуть карати. Бо загралися. Загралися наші партнери. Загралися, тим більше, наші вороги. Загрався Китай. От. І я думаю, що ми скоро будемо бачити скрізь початок дивних процесів. Ми вже бачимо певні процеси. Ми тільки про деякі проговорили на території Російської Федерації, вони вже починають відбуватися. І деякі суперечки між ігроками такої середньої вагової категорії. Більше, чим пішка, менше, чим слон. Незрозуміло, хто воно. От, і так далі. І далі буде розкручуватись цей сценарій. Його вже зупинити неможливо. І ті, хто б дуже собі нашкодять, хто далі продовжує ставити експерименти на цій війні. Хтось експериментує заробити пару лишніх мільярдів або десятки мільярдів. Хтось експериментує, хоче використати і побачити, що буде нову зброю. Хтось хоче подивитися, а що буде, якщо України не буде, а що буде, якщо Росії не буде, то ці експерименти вже пора закінчити. Вже пора просто закінчити цю війну і, безперечно, тільки перемогою України. Тільки через
знищення Російської Федерації. Бо не може бути, коли стоїть будинок, здоровий організм, багатоповерхівка і поверх з наркоманами, не дасть ладу жити нормально всьому будинкові. Тому цей будинок має навести лад. Викупити цю квартиру, розділити її, знаєте, як раніше ці гостінки розсилали, ці комунальні хати. Оця комунальна хата, Російська Федерація, де купа різних яскравих народів, які чомусь пішли щось шукати в Україні. Прекрасні кавказці народи. Що ви тут забули, хлопці? Кого ви тут ловите? Що ви тут? Що вам тут? Що вам Україна? Ви розберіться в своїх стосунках, в своїй країні. Наведіть там лад, отримайте свободу своєму народу. Не треба розповідати, як жити нам, українцям. Ми якось самі зробимо свої помилки і робимо, і продовжимо робити. Я в цьому просто не сумніваюсь. Бо найбагатша, одна з найбагатших країн світу, яка мала би бути, дозволила себе розграбувати якимсь мародьорам. Своїм же. Назвали їх олігархами, законне для них і все. З якого дива? Може, пора вже це зупинити? Нам, українцям, для початку. Щодо епідемії і її наслідків, вони можуть бути дійсно катастрофічними, якщо не втрутиться світова спільнота. Україні, вибачте, трошки не до того, нема ні ресурсу, ні людей. Тому Червоний Хрест вперед, ООН вперед, і всі інші, там, хто назвався груздям, будьте тим груздям, бо реально буде зле і Турції, і туди долине, вся а Чорне море, воно, вибачте, не локальне, воно суміжне з іншими морями. То що ми будемо мати? Катастрофу планетарного масштабу. Саме час на вподобайку. Для вас це дуже просто, а для нас це дуже важливо. Поставте вподобайку цьому відео, натисніть палець вгору. У мене таке враження, не знаю, можливо, ви теж скажете свою думку. Потім буде пізно. Спочатку вони не захочуть губити гроші на туристах, а потім, коли вже дуже багато людей захворіє, тоді вже після того закриють пляжі, і тоді вже після того будуть офіційно оголошувати і так далі. А поки що, там тих 3 місяці чи скільки, чи півроку вони можуть чекати, так? А насправді це вже небезпечно там купатися. Ви ті бактерії тих страшних хвороб на очі не побачите. Ви можете, міни, до речі, в Болгарії вже припливають і вибухають там. І люди це бачать на власні очі. Тобто, реально світ нищиться. Це страждає не тільки Україна, а й весь світ. А що буде далі? Тому я не знаю, яке у вас відчуття стосовно відпочинку. Треба просто зрозуміти і не спасете, що ви будете пити бутильовану воду, а купатися в морі і так далі, і так далі. Вас це вже буде епідемія. Тому і бутильовану воду там не всі такі прямо аж чесні роблять так, як і у нас, і з крана. От. Тому я думаю, що треба утриматися. А де, ну, це тільки час пройде, і Середземне море піде далі. Наступне. Нікуди не дінеться. Бо воно все одно не перекриють Чорне море. Ну, це не ванна, яку взяв, пробочку вийняв, і все пішло в каналізацію. А тепер каналізація пішла в цю ванну. От, і ванна – це світ. І світ допустив це. Пробачте, але... Це колективна відповідальність не на нас, українців, а в першу чергу наших партнерів. Я кажу, війну могли, аби схотіли, да, методи, можливо, такі ризиковані. Да, ризиковано було підняти цей повітряний флот і знищити Російську Федерацію. Але треба було то робити, на опередження, не чекати, от вони зроблять то, ми будемо тоді ще більше шоковані. Вони зроблять то, ми шокуємося просто в усмерть. У нас будуть емоції за край. Але українці на ті емоції. Реально. Наших хлопців вже стільки загинуло, що про які емоції можна казати. Ви, будь ласочка, собі не панікуйте, а давайте не тільки зброю, а вже вперед. Команда ФАС військам НАТО має бути. Ви боїтеся ядерної зброї? Заберіть ту ядерку і взагалі знищить ядерну зброю у цьому світові. І китайську, в тому числі, і американську. Всю це всю. І я думаю, що людство здихне спокійно. Спокійні, утилізуйте, зробіть з нею щось. І не треба буде чекати, а якщо добре, це у Росії був диктатор, да? А завтра диктатор прийде в Америку.
І що? В Китай прийде ще більш неадекватна людина. І що? І те саме, тільки в профіль. Тому треба повністю всьому людству знищити всі засоби зброї масового ураження. Вони не потрібні. Людство хоче жити. Хоче жити щасливим. І для цього ядерна зброя людству не потрібна. Це треба усвідомити і це треба зробити один раз. Очистити планету від засобів масового ураження. Передивитись підприємства, які можуть бути такими засобами. Ще одна Фукусіма? Може треба згадати про Миколу Теслу? Ще про когось? А у нас такі самородки дивним чином зникають з життя, маючи сертифікати на винаходи, які давно би забезпечили весь світ електроенергією. Безкоштовною, до речі, енергією. Тому, можливо, треба людству схаменутися в цілому, дивлячись на той бордель, який вчинило людство з війною в Україні. Я з вами погоджуюсь цілком і повністю, що її треба взагалі ліквідувати. І хотіла вас запитати, чи бачили ви взагалі такий варіант сценарію майбутнього, коли світ живе мирно, без ядерної зброї і без зброї масового ураження? Більше того, зараз моя команда, я сподіваюся, що і інші команди працюють саме над цим, над зміною парадігми нашого світогляду і не тільки світогляду. Нам вдалося на високих рівнях змінити законодавство, змінити контракти нашої раси з іншими расами, з іншими формами життя. І навіть на рівні архангельському досягнуто угоди, що парадигма рабства в нашому світі відмінена. І тому дуже жорстко будуть каратися ті, хто намагається підтримувати парадигму рабства в нашому світі. І не тільки людство має шанс, ми маємо шанс реалізувати цей шанс, вибачте, Оксаночка, за тавтологію, але і більше того, зацікавленість Всесвіту в тому, щоб ми реалізували, надзвичайно. Звісно, що це залежить від нас, людства. Але шанс у нас появився. Шанс у нас появився вибудувати новий світ. Це не комуністичне світло майбутнє. Але це майбутнє дійсно цивілізації розумних істот, побудоване на любові, добрі, злагоді і багатстві. Без злиднів, без ненависті, агресії і всього іншого. Бо якщо ми приберемо військовий бюджет і переналаштуємо його на цивільні рейки, на планеті не лишиться жодного голодного, жодного хворого. Нічого цього не буде. То не дурне чи людство, це аби, наприклад, таргани розмножували собі отруту проти тарганів. Або миші виробляли отруту проти мишей. І так далі. Так ми миші, які самі себе проти себе розмножуємо отруту. То, можливо, треба схаменутися, зупинитися і зробити і важелі, і, я кажу, людство не мене. Зміниться система і структура влади на планеті. Я не тільки кажу це вголос. Я сподіваюся, що я до цього доживу. Дуже швидко. І не є жоден політик, не переналаштувавшись, не продовжить своє політичне, принаймні, життя. Я в це свято вірю і працюю над цим. Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!